Долучаємо до нашої розмови голову Золочівської районної ради Ореста Кавецького. Золочів – одне з тих міст, яке постраждало від уламків російської ракети. Пане Оресте, слава Україні! Героям слава! Добрий вечір! Добрий вечір! Розкажіть більш детальніше, будь ласка, яка ситуація у місті Золочів, тому що знаємо, що незважаючи на те, що сили протиповітряної оборони збили ракети, втім уламки завдали шкоди. Розкажіть більш детальніше. Слава Україні, добрий вечір. Чому добрий? Тому що всі живі, всі здорові, ситуація на сьогоднішній день, на сьогоднішню годину вже все під контролем. Було збито одну ракету і найбільше дісталося нашому цегельному заводу, який знаходиться в місті Золочів. Практично вся покрівля, весь дах було якби зруйновано. На сьогоднішній день також 26 об'єктів, це цивільні дома, це ресторан, було збито вікна, і це все, де відбувся вибух, пів кілометра від районної адміністрації. І саме більше, що вдалося, це наш Золочівський замок, який найбільше ближче знаходився біля вибуху в Цілів. Щодо постраждалих, то звернулося шестеро людей, вони отримали забії, вони отримали осколкові поранення, але наші медики надали першочергову допомогу, і було їх відпущено додому. Ці люди – це переселенці, які приїхали до нас в район з Харківської області. Також хочу подякувати нашим всім службам, які скоро відреагували і зробили всю необхідну роботу. І користуючись такою нагодою, ще раз хочу наголосити, щоб наші люди, які проживають в нашому районі, не ігнорували повітряну тривогу, а йшли в бомбосховища і укриття. Пане Оресте, з повідомлення Львівської обласної військової адміністрації зрозуміло, що спрацювала сили протиповітряної оборони. На щастя, честь і хвала нашим військовим. Але, як бачимо, наслідки падіння уламків, вони є досить значними. І ми розуміємо, що настільки була сильна, напевно, сила удару, хвильова, так, що повибували вікна, постраждав і ресторан, і старий цегельний завод, і в школі повибували вікна. Наскільки це був масштабний такий, наскільки багато уламків впало взагалі? Дивіться, 26 об'єктів – це вже є масштаб, але завтра буде створена комісія, вже буде до кінця уточнюча інформація щодо збитків, які було нанесено по Золочеву. І перш за все, саме більше, що було зруйновано, це оце цегольні заводи, і от це є вже велика біда, тобто це не перший раз. Чи є зв'язок? На жаль, немає зв'язку. Ми дякуємо Оресту Кавецькому, голова Золочівської районної ради був з нами. І зараз, Тарас, в тебе в руках. У мене в руках уламки. Друзі, сьогодні наш колега Олег Янко, він був на місці подій у Золочі одразу після обстрілів. І це уламки крилатої російської ракети. Такі уламки, вони зруйнували подібні уламки, такі ж уламки, вони руйнують тисячі сімей. І коли їх тримаєш в руці, ну, мороз насправді біжить по шкірі, адже ти розумієш, що це смерть. Це смерть, це горе для українців, для українського народу. І складно зараз навіть говорити, адже коли тримаєш, ти відчуваєш навіть певну енергетику цього болю, який відчувають українці. І, Марічко, дуже хочеться, щоб все це, що зараз летить в бік України, з боку Російської Федерації, за акваторії Чорного моря, воно все їм поверталося. Можливо, так. Ну, але насправді от зараз таке відчуття і такі емоції, що дуже хочеться, щоб оце приносило біль тим, хто їх запускає, хто віддає накази, адже це справді смерть. Ось це смерть.